люди, які роблять газовану воду. Тому що вода газована. І якщо довго та пляшка буде відкрита, бульбашки вийдуть і не буде газована більше. Бульбашки появляються від газу. То шипучка получається від того, що ця вода, її можна потрясти. І в неї з'являються бульбашки. Бо якщо чорний кіт перейде дорогу, то цілий день буде нещастя. Чорний кіт мені ще дорогу не переходив. Я не боюсь котиків чорних, тому що він, ну, наприклад, поганий чи подряпає крепко. Бо він приносить невдачу. Переходив і наоборот. Бо якщо він перейде дорогу, то означає нещастя. Порядок. Вони полюбляють спорт у футбол, люблять бути крутими і люблять підхоплювати дівчат. Дівчата більше полюбляють кросівки. Дівчата полюбляють золоті колечки. Мілан, машинки, м'ячиками. Гратися з дівчатами, ходити в штанах. Машини, мотоцикли, роботи. Беруть інтерв'ю. Вони носять або журнали, або газети. Ну там, де пожар або щось таке, то вони приїжджають туди і все знімають. Журналісти, от запитують так, як ви і в мене. Тільки по мікрофоні. Інтерв'ю. Мене звати Шемчук Ілля Дмитрович. Мені 5,5 років. Я вже давно хожу на ладоньки. В ладоньках я вчусь писати, малювати, співати, танцювати, говорити англійською, а найголовніше виступати. Ми виступали в екваторі, їздили на благодійний концерт в Луцьку, збирали кошти для військових. На День міста ми вітали рівнян. Я був вівчариком у новорічній касті і навіть зустрічався зі Святим Миколаєм. Він мені подарував ось такий подарунок. Я сам наклеював, і в мене вийшли гарні потяги. Ми їздили на полігон і розказували вірші військовим та співали пісні. Я виросту і в армію піду, і буду захищати Україну. Вітчизну рідну я не підведу, і ворогів я не пущу на батьківщину. А ще я люблю дуже рибачити. Спочатку я ловив іграшкові рибки, а от потім я почав ловити форелі, карасів, окунів. Ми посадили дубок на балконі, і вже він там росте цілий рік. Хочемо, коли він виросте дуже великим, як всі справжні дерева, ми його посадимо в парк. Я люблю малювати та аплікації робити. Ось це моя відкриточка для тата. І ще ось тут мені така відкриточка. Це я робив для мами. Ось це така відкриточка для бабусі. І ще тут такий калькулятор. Це бабуся робить на день народження. Ось це я на новий рік робив. Я взяв листочок туї
і зробив таку ялиночку. Ось оце наш малюнок Сладунок. Він мій улюблений. Та ще ось такий. Він мій теж улюблений.